Умови навчання у сільських школах Дніпропетровщини стають кращими. У закладі, що у селищі Радянському Магдалинівського району, відкрито їдальню. Раніше її учні на обід ходили додому, і це дуже заважало освіті. Перевірити, як тепер працюватиме заклад, до школи завітав народний депутат України від партії регіонів Микола Солошенко. У неповній середній школі, що у селі Радянському, навчається 45 дітей. Однією з головних проблем цього закладу була відсутність їдальні. Ми їли вдома, ходили додому. Це було дуже незручно. Ми запізнювалися на уроки. Та тепер у радянській школі є повноцінна їдальня, обладнана всім необхідним. Перевірити, в яких умовах навчатимуться діти, народний депутат України Микола Солошенко приїхав особисто. Доброго дня! Добрий день! О, як ви дружно, а? Завдяки депутату Миколі Солошенку шкільна їдальня тепер працюватиме з новим холодильником. Це дасть змогу, розповідають кухарі, зберігати продукти харчування у більш належних умовах. Тут був маленький холодильник і він не закривався. Нам приходилось його підпирати стільцем і продукти також всі туди не поміщалися. А тепер у нас є дуже гарний. Великий холодильник. Велике спасибі Солошенку Миколі Павловичу. Він зустрівся з педагогами закладу, поспілкувався з учнями. Опікується цією школою депутат Солошенко вже багато років. Величезна вдячність Миколі Павловичу Солошенко. Дуже добре, що він знаходить силу, енергію їздити, дізнаватися про проблеми і не тільки в школах, і в дитячих садочках, і в лікарнях. Ну і особлива подяка від нас всіх і працівників, і учнів радянської школи за ту допомогу, яку він надав. Сприяти покращенню умов навчання у сільських, шкільних і дошкільних навчальних закладах Дніпропетровщини Микола Солошенко обіцяє і надалі, адже, як зазначає, отримання освіти там має бути на гідному рівні. Юлія Юсупова, Максим Макаров, «Деталі».